Поехали, мотор! Поезд Ашкара-Одесса прибывает на Чупрат-Ватшак. Повторю. Поезд Жашки-Одесса прибывает на Кракольск. Зараз прийшли на студію до Ігоря в Цикада Мьюзик записувати новий трек, бо тут реально роблять качественний звук, а нам це дуже важливо. Я копил весь год, я с этим справился. Но всего лишь за 5 дней от них избавился. Подъезжаем уже до Одессы, зараз первым делом приедем. Одразу раскадровочку сделаем, посмотрим локации, подготовимся до ролей. Первым делом, как приедем, конечно, треба выпить за приезд. Разные море и жара. Лапан, приветка. Ну а что ты ожидал? Это Одесса, детка. Заселяемся в отель. Вот это, походу, тут, смотри-ка, называется «Комнаты и слухи», ребята. А что там? О, подожди, сама открылась. О, прикольно. Палки. Здрасте. Травка. Как раз так какая-то травка. То просто какие-то растения похожи на травку. На годы купил 8-ю у Ляри Мировица. Посмотрите, красавица, женщина. Это фанатка Олега Винника, она сегодня играет. Як я и казала, ваша хата 5 хвилин до моря. Магазин, аптека, морг, усі удобства тут поряд. Туалет, турнік для спорта, дискотека, рядом з спортом. Ну і скільки з нас? Це буде 1000 в сутки. Гана дурила. Курортна одеська банда. Геншит. Безвісова контрабанда. Оу, шит. Пенсійне посічення бабки. Мой шит. Бажаю сім'я гарно. Відпочить. Пришли знімати Одесу, а тут раптом попали в Мілан. Покажи мої обгорівші ноги. Покажи тільки. Тут вода, вода. Мусорок он пошел. Я переоделся. Что ты пьешь? Да, мы... Не, это... Вода здесь. А. Затока, затока, затока. Это жестоко. Раз у нас экшн-кадр, где Вася падает с банана, вот наш главный герой. Сними кепку. Это морали. Будь прокляты, дрючоки, будь ты прокляты, бананы! Водяра. Бля, яка водяра. Шо, водяра реально? Парень. Так давай вип'ємо, подожди, за приїзд. Водер написано. На парашуті буду, наче збій летучий. Скільки стоїть? Тиша. Що ти, я на цель? Мать футболку від Гуччі. Як на мене це все? Тіч. Панти селючі. Бучик, зато кепку купив. Я тепер усіх круче. Деньги я копил весь год, я с этим справился. Но всего лишь за 5 дней от них избавился. Разные море и жара. Рабан, креветка. Ну что ты ожидал, это Одесса, детка. Деньги я копил весь год, я с этим справился. Но всего лишь за 5 дней от них избавился. Разные море и жара. Рабан, креветка. Ну что ты ожидал, это Одесса, детка. У, картинка, диви. Это портрет, кажется. Картинка. Тут пластинка, слышишь? Поломали. Не успели прийти, поломали. Подожди. Так, о! Нову манокра! Які у тебе воспоминання самі яркі? Що ти можеш сказати? На банані перший раз похитався нарешті. І порвав двоє штанів. І порвав двоє штанів. Ну, шортів. Ну, не бачу. Ціна успіха. А що? Я самий главний тут, а? Море. А що, ти сам на мой банан? Вчора ж ти соль. Прийшов, катаю я дівчонок, рин-рин, everyday. А напроти... Если представляете вместо кукурузы кое-что свое, ставьте лайк. Татуировки, кучу грудей, я хочу... Так берешь и делаешь вот так. Ну мы обрываем потом кадр. Какая боль, она мой логин, а я ее пароль. Расскажи, які от відзйомок, які найкращі у тебе спогади? Що такі? На морі побував, море, класне море. А що саме складне було для тебе? На жаре сниматься. Самое сложное на жаре сниматься. Вот. Деньги я копил весь год, я с ним справился. Но все равно за 5 дней от них избавился. Разные моры и фрижные. Ребята, у нас тут шапаски еще залишилось. Я думаю, вылью, блин. Ты что, дурак, какой вылью? Дай мне. Я допью. Ты ж не пьешь. Слушай, на халяву нормально можно выпить. Було б прикольно, якщо б на мене чайка би насрала. Взяли молочка, трохи піска. Будемо зараз робити ефект птичі какашки для Васі. Ну а що ти ожидав? Та Одеса, детка. Дуже йобцо, так тебе оставлю. Зараз вже відбігаємося на зйомочки, бо сьогодні важкий знімальний день. Тьоха мав вже підготуватися до ролі. І тут... В смислі, викинь сигарету, тут же гонжі лежуть, тут не можна курити. Прикиньте, друзі, у нас зйомка через пару годин, а у нас досі нема де знімати, бо у нас кидану хазяїн битовки.
І ми срочно шукаємо якийсь строїтельний вагончик зараз, не знаю, як це буде. Рум-тур по комнаті Ашота. Внимание, плакати, кріда, койка-место втора, магнітофон. Все. А снимаем в Киеве, вот так вот и бывает на съемочках. Снимаем в Киеве, да. Одессу. Почти тут у нас у Антона Скуратова есть, Маша, друга, брата, мажора. Хата хорошая. Это он тут обычно своих телочек. Ах, ша! А мне ее реально откусывать или? Да. Ну, чуть-чуть. Да, так да, я понял. Похлова. Да, еще. Поздравляю, мы сняли клип! Все водки! А ми актера відкапуємо? Це Рита адміністратор. Чоловік працює за кадром, її не бачите, а вона робить технічну роботу, щоб ви знали. А це камерка наша, до речі, ребята. Якщо б не Magic 5, наші друзі, які нам її любезно дали другий раз, у нас би не було цієї картинки. Ребята, Magic 5, дякую вам за цю камерку ще раз. Ви реально молодці. Це був найважчий кліп, який ми колись робили, найцікавіший. Тобто ми приїхали вперше в інше місце для того, щоб зняти для вас щось новеньке. 4 знімальних дні, один в Києві, 3 в Одесі. Ну це, мабуть, найулюбленіший мій кліп. Я розумію, що попереду ще більш серйозні якісь проекти, але я цей кліп полюбив, і ми вперше командою відчули, що ми такий мощний єдиний механізм, який може піднімати будь-які проекти. І коли кожен від водія до я не знаю, адміністратора і акторів, і сценаристів зацікавлені в тому, щоб було смішно. І всі живуть однією ціллю, викладаються, і це по-справжньому потужна енергія, вона творча виливається і виходить щось таке неймовірне, кайфове, класне. Дякую вам, дорогі друзі, що ви дивитесь Щаткового Паси. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на наш канал. Нам це дійсно дуже важливо, бо ми робимо це в першу чергу для вас. Ми кайфуємо, коли вам подобається. Це найбільша радість моя в житті, коли є якийсь комент, де багато лайків, і він такий, як людина зацінила, поняла фішку. Коли вам кажеться, що це круто. Коли вам кажеться, що це круто, це найбільша радість. Це не вартує жодних грошей. Це найбільше щастя для нас. Пока.